На Закарпатті запускають IT-кластер. Створили координаційну раду, до якої увійшло 13 представників найбільших українських та світових IT-компаній, що знаходяться зараз на Закарпатті. Сьогодні провели перше засідання. Визначила пріоритетні напрямки, по яких вони готові розподілити за собою обов'язки і комунікувати по тих напрямках, які вони зараз визначили, які будуть донесені до нашої ОВА, а ОВА вже відповідно буде давати комунікацію їм, щоб могти координувати наші зусилля всіх разом. Визначили пріоритетні напрямки роботи. Безпека – це освіта, це релокація бізнесу, житло, інфраструктура, це маркетинг. Ну, це ті болючі питання, які зараз їх дуже всіх турбують і цікавлять. Мета кластеру – надати підтримку переміщеним на Закарпаття айтівцям, як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Крім цього, побудувати ефективну взаємодію в Дія-Сіті. Прямо зараз ми сфокусовані на тому, щоб сформувати всі необхідні юридичні документи для того, щоб ми могли ефективно вирішити проблему і питання з мобілізацією, з безпекою, з потім запустити допомогу з розселенням, тому що ОДА робить дуже класну роботу з інвентаризації та пошуку площ, які можна використовувати під офіси та під житло. Розвиток галузі IT на Закарпатті є одним із пріоритетних напрямків роботи. Наразі в область переїхало 35 тисяч айтівців. Багато з них вирішили залишитися в регіоні і працювати тут.